цікавості. Том Сода на сьогодні завітав. Привіт. І як ви вже дізналися, що це буде не одна версія цієї пісні, а є вже дві версії і буде ще адаптації. Ну так, так. Ми зробили українську версію, російську мовну версію, і буде ще акустична версія. Так, ми записали ще лайв. Вона більш рокова така. Рокова? Ну так, так. Ми записали з класними гітарами. Мені взагалі ця пісня більше подобається у рок-інтерпретації, тому що ми виступаємо, коли там є живі барабани, є два гітаристи, ось, і там класне соло, воно є в цій версії, ось, а ще є класна дісторшн гітара, мені дуже класно подобається, коли вона звучить, тому що в лайві ще третя інтерпретація буде. Ось, і ремікс, я ще думаю влітку зробити ремікс. Слухай, а чому так багато ти хочеш саме працювати над цією піснею? Вона для тебе чимось особлива? Ну, дивись, по-перше, я хочу працювати саме над цією піснею, не тому, що вона для мене особлива, це так. А ще я хочу показати людям, що музика може бути різною, її можна інтерпретувати і так, і ще по-іншому. І для кожного може знайтися щось, що йому сподобається більше. Комусь сподобається більше акустика, комусь більше сподобається ремікс. А ще мені хочеться розкривати таланти людей, які зі мною працюють, і є люди, які класно роблять ремікси. Чому тоді не зробити з ними класний ремікс? Є люди, музиканти, скрипалі, там, наприклад, так, віолончелісти, які класно грають. Чому їм не дати роботу і щоб вони зіграли цю пісню? Тому так, але вона дійсно для мене ця пісня особлива, тому що 7 років назад ми її написали. Ось, назад? Так, так, так. І ми тільки ще починали наш шлях музичний в Києві, і ми її написали для Макса Барських, але потім я вирішив собі її залишити, і я так сказав команді: «Ребята, давайте ми це мені оставимо, мені дуже подобається, я потім коли-небудь її випущу». Ось, і вона так лишилася і чекала свого часу, і ось зараз цей час настав. Так, слухай, цікаво. Макс Барський, значить, залишився без пісні. Ну, я думаю, що він не буде переживати, да, він не засмутився. Він не знав, що на цей рахунок. Ну, зараз я спитаю, як йому втрачений потенціал. А чому 7 років от саме ти? Чому, наприклад, ти раніше наважився? Що зараз тебе все ж таки спонукало, що настав час їй бути почути? Ну, воно йшло так собі саме, тому що коли я над нею починав тільки працювати, це була ще інше аранжування, і це було до локдауну, ми тільки починали записувати гітари на студіях. І ми записали гітари, я писав у своїх соцмережах, що це була така авантюра, але я не знав, що це авантюра. Тобто ми приїхали на студію, я взяв дуже крутих музикантів, і я заплатив їм гонорари, і на наступний день нас закривають на локдаун. А я ці гонорари із своїх останніх грошей заплатив. Тобто я там лишився з парою тисяч гривень. Ну, там в мене $100 лишилося на рахунку. А зате в мене лишилися гітари. І ось ми 2 роки працювали над піснею і допрацювалися. Слухай, ну це прям така історія. Прям ну, історія жесть, на виживання. Да. Ну так, ну я це зараз переварюю. І думаю, що все сталося як треба, тому що в тому аранжуванні, як ми починали працювати, то зараз вона звучить краще набагато. А ця пісня буде із альбому, чи це просто пісня випускається? Я вирішив, що я не буду там цілитися на альбоми, тому що є якийсь період відрізок часу, в якому мені подобається конкретний там сингл, і я хочу над ним попрацювати. І це дуже велика робота, як над альбомом цілим, тому що скільки версій, скільки промо-матеріалів і так далі. І я думаю, що людям, в принципі, альбоми зараз не дуже підходять як формат. Чому? Тому що багато пісень в альбомі залишаються без уваги. А я настільки підходжу до матеріалу серйозно, ми настільки багато вкладаємо в цю роботу, що мені хочеться, щоб не було таких пісень, які б люди не почули. Тому я на кожній пісні буду робити акценти. Ось. Але якщо в мене з'явиться якась історія, там, яка буде влазити в ізі-плей якийсь невеличкий, то я думаю, що ось акустичну версію, ну, акустичну програму я якраз запулю в такий невеличкий зіплей.
Ось. А ось про команду. Ти кажеш, що ти віддав свої останні гроші, потім те, що, в принципі, це дуже велика робота. І, як я розумію, ти не просто вокаліст-виконавець сам у собі в образі Тома Соди. Хто з тобою ще працює? Ти сам собі продюсер? Чи у тебе є продюсер? Ну, продюсувати мене не потрібно, я сам з цим справляюся, але є люди, які мені допомагають, це люди, які пов'язані з рекламою в інтернеті, так, отак от ми себе називаємо, тому що ми співпрацюємо по багатьох проєктах. Є люди, які по піару допомагають. Є команда музикантів, з якими ми вже багато років працюємо і там виступаємо на концертах. І ці люди, вони поряд і завжди готові приїхати і зробити щось дуже круте. Ось так. Зараз дуже багато музичної уваги саме над Євробаченням. Угу. Чи бажав би ти цього року подаватися, можливо, навіть і подавався, але не відійшов до списку фіналістів. І чим бажаєш на майбутнє? Я з цією піснею, але в англійському варіанті подавався на Євробачення, я не пам'ятаю, який це був рік. Ось, і ну, там кастинг, як завжди, ти сидиш, там продюсери, і ти виступаєш перед продюсерами, це дуже непросто. Тому ті люди, які зараз приймають участь, я їх розумію, наскільки це складно виступати у дуже закритому просторі. Ось, і ця пісня, вона приймала участь у такому, у такій авантюрі. Але зараз я не бачу для себе перспективи в Євробаченні, тому що це дуже багато ресурсів. І я не знаю, наскільки мені зараз взагалі потрібно витрачати свій час і кошти на... Ну, я не знаю, зараз мені це не дуже підходить. Тобто, ось. Але на майбутнє можливо. Я давно, я колись мріяв приймати участь у Євробаченні, для мене це була якась ціль, але потім я зрозумів, що я більше про творчість, ніж про оцінювання цієї творчості. Тобто мені подобається просто процес роботи над матеріалом і виступи. А конкурси – це трошки не для мене. Тобто я зроблю пісню, нехай її слухають, кому подобається, кому не подобається, не слухають. Слухають, а може і слухають, нехай терплять. Ось. Або перемикнуть канал. А про Євробачення – це така історія, це багато ресурсу ти витрачаєш, а вихлоп від цього, мені здається, мало хто з Євробачення отримав якусь там популярність шалену, окрім Манескін, які зараз. Але це все менеджмент. Тобто... А ось дивися, ти, ну, поговорила про Євробачення, і взагалі, от коли сьогодні ж у нас прем'єра, правильно відбувається? Так, да, так. Да. Прямо сьогодні, да. Вона буде на всіх платформах. Так, да, вже є. Вже є. Да. А ти свою пісню цю показував вже комусь, можливо, з команди, можливо, з близького кола оточення, яка у них реакція? Просто, знаєш, ти кажеш, Євробачення – це про оцінку творчості, але ж все одно ми чекаємо якийсь фідбек. Який вже був фідбек і якого очікуєш? Ну, стосовно цієї пісні, я взагалі, коли роблю музику, зараз, на цьому етапі, я не очікую ніякого фідбеку. Тобто, я це роблю, в першу чергу, для себе, тому що я зрозумів у цьому віці, що ти маєш робити те, що тобі подобається дійсно. Ну, жити і наповнювати кожен день таким чином, що ну, ти зробив все, що міг. Ось, і це все, воно має тобі подобатись на 100%, навіть не на 50, не на 70, на всі 100%. Тому музику я роблю для себе, але я не жадібний, і я нею ділюся, і якщо подобається пісня, то слухайте, і можете підспівувати, навіть переспівувати, ось, але оцінки я ніякої не чекаю. Вже. Ти казав, що ти цю пісню писав для Барського, а потім передумав. Для кого ти ще писав? Ой, ну я навіть так... По-перше, цю пісню ми писали в тандемі з моєю колишньою дівчиною і подругою. Ось, і ми з нею працювали як автори в тандемі, деякі пісні написали. І багато для кого... Не знаю, там для Наталії Могилевської ми написали пісню, ну, яка була спочатку для Тіни Кароль, але потім на неї звернули увагу з команди Наталії Могилевської. Вони її придбали, але ну, так і досі не випустили. Там для
Писали для Олі Бузової пісню і придбали, але не з команди Олі, але інші. Ну і так, це є якісь артисти, які популярні там в Білорусі, ну по СНГ. Але я припинив цю діяльність, і я вважаю, що я чинив правильно, тому що це такий ресурс, який ну мені дуже складно завжди. Ти написав пісню, вона тобі в самому подобається, а ти її віддаєш і отримуєш за це гроші. Які це так, і ти ніби продаєш дитину, і це, ну, мені не в кайф. А є й люди, які навчені для цього, дійсно, вони це вже роблять, як математика це в них. І в них це круто виходить, і я завжди, ну, мені ці люди завжди, вони мене дуже вражали. Як у вас виходить, там, 5 пісень в місяць писати, 10, 100, а ми так... 100 пісень? Ну, є люди, які, знаєш, вони як конвеєр. Так, автори. Ну, у нас багато класних авторів. А я, у нас трошки бутіковий був підхід, і мені було складно. Бутік. Ну так, такий пісенний бутік. Ось, ну, така. А ти не думав створити лейбл? Чи, можливо, у тебе вже є свій лейбл, там, де ти збираєш артистів і... Ідіть в світ, показуйте, що ви можете. В нашій країні зараз, я не думаю, що це актуальне питання, тому що наш бізнес, він зараз знаходиться в невеличкій такій кризі, і навіть для мене ця пісня, вона просто більше зараз як, не знаю, як... Віддушена там, так, як про творчість. Тобто комерційної віддачі зараз я не чекаю від релізу. Тобто я це зробив, тому що мені хочеться це робити. Ось. А стосовно лейблу, ну, можливо, колись. У мене є такий хист, тобто до мене приходять різні артисти, вони мене запитують мою думку, як їм виглядати, як, чи звучить пісня, чи не звучить, як, і ми ж знімаємо відеокліпи, стосовно з відеокліпів радяться. І в мене є такі думки, але зараз я не думаю, що це актуальне питання. Просто... Дивись, а ти ж вокаліст, і ти ось кажеш про те, що шоу-бізнес зараз трішки не на тому етапі. І, в принципі, як і кожна людина в своїй сфері, вона якби аналізує майбутнє, чи є тут, чи немає. На твою думку, куди зараз рухається співочий шоу-бізнес? Взагалі, до чого ми йдемо? Ну, те, що відбувається зараз, мені дуже подобається. Тому що будь-яка криза, а зараз це криза, вона приводить до великого прогресу. І я дивлюся, який зараз випускають матеріал, у мене є, виникають питання до цього матеріалу, а у когось виникнуть питання до мого матеріалу. Ось. І я розумію, що ми зараз як знаходимося трошки ніби в 90-х, коли там з'являлися тільки Ірочка Білик, там, Пономарьов, Олександр. Вони працювали з креативної точки зору над матеріалом, і він відрізнявся від того, що нам пропонував колишній Совок, і що з Западу до нас приходило. І зараз відбувається те ж саме. Тобто ми зараз намагаємося ідентифікувати себе в музичному світі. І це вже дуже круто, я вважаю. Тому що наша країна, вона дуже музична, але оце звучання, його потрібно шукати. І зараз це відбувається, мені дуже це подобається. І я так за цим спостерігаю, щось для себе беру, а щось додаю. Якраз про це звучання. Зараз дуже багато хто використовує саме наші інструменти, наші національні сопілки, навіть цимбали відчуваються, трембіти і тому подібне. Чи буде у твоїх піснях щось таке? Ну, мені дуже подобається автентичне звучання. Я навіть у мене є дві пісні, в яких є дудук. Ось мені захотілося, да, щоб там от був дудук, тому що він такий, він ніби зі сходу, тобто це особливий настрій. Стосовно українських інструментів, в мене трошки інший формат, але я думаю, в мене є одна пісня, в яку можна це інтегрувати, і я думаю, що це в якості експерименту можна над цим попрацювати. Тобто я відкритий до завжди відкритий до нових якихось речей. Речей, і ми експериментуємо з першої моєї пісні, з першого каверу. Ми починали з каверів, і там в мене з'явилася ідея. Я дзвоню саунд-продюсеру, кажу: слухай, давай запишемо кавер «Russian Roulette», і ти зіграєш на балалайці.
Запишемо з балалайкою. І у нас був кавер на цю пісню з балалайкою. А потім кажу, давай зробимо The Hard Kiss Makeup кавер, і у нас буде тільки гітари, там 10 гітар. І ми зробили з 10 гітарами там аранжування, тобто тільки гітар. Ось. І завжди ми так якось шукаємо своє звучання. Ми ніколи не використовуємо семпли, тому що зараз це дуже популярна тема. Ці пісні, ми все аранжування воно вийшло навіть з лайву. Тобто ми виступали з цією піснею, ще вона не була випущена. І там клавішну партію Саша Лежньов написав. Ми її лишили. Там гітарне соло це з лайву. Ми його просто записали в студії, а вже потім допрацьовували браси і так далі. Тобто, ну якось так. Я вже відійшов від теми. Ні, ну слухай, ми тебе заслухалися дійсно, але на жаль, час у нас закінчується. Проте ми тебе вкотре вітаємо з прем'єрою. Сьогодні дякую. Нова пісня на всіх платформах. Заходите, слухаєте, дивитеся кліпом. Ми дякуємо тобі, що ти дякую сьогодні вам. Завітав до дякую нас. Я б сказав, що пісня не нова, тому що вона лежала так. Вона зростала. Так. Як хороший напій, який має просто простоятися, виходить з новим наповненням. Тому на всіх платформах сьогодні шукайте Tom Soda і буде вам щастя. Дякуємо вам за перегляд цього відео і чекаємо вас понеділка по п'ятницю з 8 до 11 на телеканалі «Правда тут». А також не забуваємо лишати ваші вподобайки, коментарі та дзвіночки.